Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Дводенний освітянський фестиваль «Хмельницький EdFest 2020 Next» стартував у Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Директор закладу Святослав Ратушняк розповів, за два дні у фесті візьмуть участь 600 учасників з України та області та близько 100 місцевих освітян. Далі розповідає Світлана Порубок. Фестиваль проводиться вчетверте, вдруге в Хмельницькій першій гімназії. Олег Фасоля, директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, каже, гімназія – один із кращих закладів в області. Сюди вступають після 4 класу і конкурс складає 3,5 учні на одне місце. Найбільша кількість учнів, випускників цього закладу є переможцями міського етапу олімпіад, обласного і всеукраїнського етапу олімпіад. У нас у закладі дуже потужні вчителі, дуже. Але коли от зустрічаються найкращі із кращих, да, і які діляться досвідом, освітній вибух, освітня бомба. Протягом двох днів фестивалю освітяни знайомляться з інноваціями в освіті та беруть участь у 26 майстерах з членами громадської організації. Нові – вчителями Хмельницького, Києва, Тернополя, Полтави, Львова та фіналістами національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Одна із них – вчителька початкових класів загальноосвітньої львівської школи Ольга Зелінська. Коли до першого класу пішла моя донечка, слава Богу, їй вже 28 років в цьому році виповнюється, і тоді я зрозуміла, що я не хочу вчити свою дитину так, як вчили мене. І тоді я долучилася до інноваційних різноманітних творчих груп, яких у місті Львові вже тоді починалося досить багато, і ми тоді, вже тоді почали розробляти, цікавитися різноманітними новими методиками. Підвищити якість освіти в Україні мають наміри в українському уряді, каже заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій. За її словами, уряд направив субвенції на нову українську школу, закупівлю обладнання, дидактичних матеріалів, комп'ютерів. 400 мільйонів отримають школи на ремонт і обладнання харчоблоків, 600 мільйонів – на шкільні автобуси, 900 гривень – на кожного вчителя для підвищення кваліфікації. Важливо, щоб вчитель мав можливість набрати нових навичок, нових методик, освоїти нові методики, що дозволить змінити методи навчання в школі. Третина вчителів початкових класів вже працюють в нових умовах. Ще третина працює наполовину, тобто десь імітує оцю роботу. Третина і не намагалася змінитися. Яким має бути сучасний вчитель, запитуємо ученицю гімназії. Це вчитель, який вміє організувати своїм учням цікавий урок, вміє організувати нам дозвілля. Засновник приватної школи в Хмельницькому Олег Гриньов каже, вчителів у свій заклад запрошує за кількома критеріями. Щоб було цього радянського консерватизму менше, щоб сторінка в Інстаграм була. Сьогодні це дітям важливо, щоб ви розуміли, це номер один, що вони кажуть про класного вчителя. У вчительки української мови Хмельницької гімназії Ірини Коржук сторінка в Інстаграмі є. Нам потрібно постійно йти в ногу з часом, з сучасними технологіями і з знаннями, тому що наші дітки ростуть дуже швидко, дуже розумні, і нам потрібно бути на рівні. Фест розрахований на два дні. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Володимира Байдича звільнено з посади директора Державного архіву Хмельницької області за дисциплінарний проступок. Про це кореспонденту Суспільного розповів голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. За його словами, чиновник використав свої повноваження в особистих інтересах. Розпорядження нині є у відкритому доступі на сайті облдержадміністрації. Була створена дисциплінарна комісія, яка мала розібратися у всіх тих конкретних моментах, які стосувалися дії, які були вчинені саме безпосередньо Володимиром Байдичем. Наслідками своєї роботи дисциплінарна комісія прийняла рішення. Це рішенням комісії, за висновком комісії, саме ці дії, вони шкодять авторитету державної служби. За цей проступок, оскільки саме цей пункт за відповідної статті Закону України про державну службу передбачає накладення дисциплінарного стягнення в вигляді догани, в тому числі, і він був притягнутий до такого виду відповідальності. Проте в діях Володимира Байдича були і ознаки інших правопорушень, зокрема, через день після того він також використовував свій службовий автомобіль в певних своїх особистих цілях і саме за використання службових повноважень в власних інтересах він був по факту вже і звільнений.
Кореспондент Суспільного зв'язався телефоном з екс-директором Державного архіву Хмельницької області, аби отримати його коментар з приводу звільнення. Володимир Байдич від будь-яких коментарів відмовився, пославшись на недовіру до ЗМІ. Нагадаю, голова Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича була однією з тих, хто розповсюдив у соцмережах відео, на якому видно, як зупинили автівку, до якої був прив'язаний собака із закривавленими лапами. З салону вийшов чоловік та пояснив: собака агресивний, тому він вирішив вивезти пса з будинку матері, що у Кузьмині Красилівського району. Водія та його легкову машину впізнали користувачі соціальної мережі, назвавши ім'я Володимира Байдича, тоді ще директора Державного архіву у Хмельницькій області. Начальниця комунікації сектору комунікації Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега розповідає, за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Нацгвардійцю, якого підозрюють у незаконному збуті боєприпасів, оголошено підозру. Про це кореспонденту Суспільного розповіла спеціаліст по зв'язкам з громадськістю та ЗМІ територіального управління ДБР, розташованого у Хмельницькому, Катерина Герасимюк. Походження боєприпасів наразі встановлюється. У Кримінальному кодексі це частина 1 статті 263. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Слідством встановлено, що нацгвардієць продавав боєприпаси, відшукуючи покупців через власні зв'язки, зокрема задокументовано факт збуту понад 200 патронів для нарізної вогнепальної зброї. Інцидент трапився у Радошинському районі Житомирської області. На Хмельниччині правоохоронці затримали групу осіб, яких підозрюють у вимаганні півмільйона гривень. Про це розповіла прес-секретарка Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Наталія Калиновська. За її словами, підозрювані вимагали неіснуючий борг у підприємця. Чоловік начебто заборгував їм 500 тисяч гривень. Троє підозрюваних – жителі Хмельницького. Наразі вони підсудні у кримінальному провадженні, яке розглядає суд. Зараз на екрані ви бачите, як відбувалось їх затримання. Цими особами виявилися мешканці міста Хмельницький 24, 45 та 46 років, які неодноразово були засуджені за майнові злочини та відомі у кримінальному середовищі. Крім того, всі вони є підсудними у справі, яка наразі розглядається в суді. Їх звинувачують у вимаганні коштів з перевізників. Наразі лідер злочинного угрупування та двох її учасників затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Жодної копійки не взяли з міського бюджету на облаштування тематичної фотозони, яку встановили у Хмельницькому до Дня Святого Валентина. Інсталяція розташована на вулиці Проскурівській. Чому виникла ідея встановити споруди та скільки грошей вона коштувала місту – детальніше у сюжеті Дмитра Тетюхи. Звісно, подобається. У нас багато було фотозон. Біля кінотеатра «Планета» була фотозона. Була біля плази була фотозона. Ось тут була красива фотозона. Зараз зробили серце на честь Дня Любленого. Я вважаю, що на кожен праздник можна додати якісь символічні структури. Кількаметрове серце та ілюмінаційний тунель нагадує про свято закоханих у середмісті Хмельницького. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков каже, встановили нову фотозону, бо намагаються дивувати хмельничан кожного свята. Хмельничани і гості міста Хмельницького звикли, що вже відповідно до свят міська влада чимось дивує і робить тематичні фотозони. Ну і не стало виключенням свята усіх закоханих, День Валентина. З'явилася відповідно фотозона, яка складається з двох елементів. Це тунель, який ми використали з новорічної фотозони 2020, ну і світлодіодне серце, на фоні якого, власне, закохані зможуть робити свої світлини. Артем Ромасюков говорить, що на інсталяцію не витрачали бюджетних коштів. Святкове серце придбали за 28 тисяч гривень, виречених за різдвяного ярмарку. Ну, без сумніву, вже наступним таким, скажімо, яскравим місцем для фотографій стане Великодній ярмарок, який розпочне свою роботу з 11 квітня, працюватиме по 10 травня, а там будуть які традиційні, вже минулорічні різноманітні фотозони. Так само і будемо допрацьовувати, я думаю, і з'являться якісь нові. Артем Ромасюков додає, фотозона до Дня Валентина стоятиме до кінця лютого. Дмитро Тетюха, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!